Відбірковий тур до всеукраїнського фестивалю шкільних груп підтримки відбувся в актовій залі будинку культури селища міського типу «Авангард». Найяскраве та захоплююче шоу до столиці України, яке відбудеться 1 грудня, відправиться дві команди від Федерації черлідингу та черспорту нашого регіону – збірна Одеської області та команда середньої школи з Маяків. В этом году черлидинг стал вариативным модулем в школах, что дало большую возможность для развития этого вида спорта среди любителей. И сегодня таким завершающим подготовительным этапом среди школьных команд стал наш небольшой фестиваль школьных команд, на котором выступили как школьные команды, так и представили свои спортивные номера профессиональные команды черлидеров. Вот. И я хочу сказать, что в очередной раз «Авангард» становится отправной точкой для черлидеров, потому что именно в прошлом сезоне авангардовские черлидеры взяли абсолютно все золото на всеукраинских турнирах. То есть у нас было 5 турниров, на которых они достойно показали себя и заняли первые места. У Києві у двох номінаціях – «Pom Dance» та «Чир» Одеська область представить команда Маякської загальноосвітньої школи під керівництвом Галини Котляренко. Не дивлячись на те, що дівчата у черлідингу нещодавно, вони вже демонструють високий рівень. Впервые о черлидинге я услышала на курсах повышения квалификации. Тогда, когда Денис Викторович к нам пришел, рассказал нам о черлидинге, и мы решили, что внедрить в нашей школе черлидинг. Все-таки сейчас, как бы первообразовательной в школе, необходимо нам заинтересовать детей физическим воспитанием. Галина Николаевна просто как-то решила предложить это, чтобы заниматься черлидингом. Нам понравилась эта идея. Мы собрались на одной, на первой репетиции. И там разговаривали за черлидинг, что как, какой вид спорта. Нам понравилось, мы решили. Галина Николаевна сказала, что будут соревнования, что мы будем ездить. Нам понравилось, мы решили заниматься этим. Сейчас мы хотим еще поехать покорить Киев. Сьогодні, коли черлідинг став одним із варіативних модулів у школах, є можливість утворити команду у будь-якому навчальному закладі, завдати тенденції сучасного та креативного розвитку кожної дитини та перейняти досвід професійних тренерів Федерації черлідингу та черспорту України. Черлідинг дуже допомагає, тому що це і весело, і ти спортивно розвит, і это очень захватывающий вид спорта и очень увлекательный. Мне очень нравится, я занимаюсь этим очень давно и не хочу прекратить. Додамо, що «Авангард» підтверджує свій тренд та проявляє активність у розвитку нових спортивних напрямків. Нагадаємо, більше 3 років тому завдяки підтримці «Авангарду» на базі будинку культури була створена команда черлідерів, та сьогодні деякі спортсмени цієї команди мають статус чемпіонів України та абсолютних переможців національних турнірів.